Дякую, шановні колеги. Я хочу представити напрацювання не тільки своє, скільки нашої наукової групи, яка з 16-го року дуже активно проводить дослідницькі проекти, які спрямовані на з'ясування ситуації вживання алкоголю, наркотиків, інтернет-залежностей, інших поведінкових залежностей серед мешканців Львівської області. Далі, будь ласка. І в своїй презентації я хочу розпочати з того, чому потрібно знати, що відбувається. Дані, які я представляю, це є дані, зібрані нами впродовж двох великих епідеміологічних досліджень. І, власне, коли ми говоримо про те, що ми розуміємо, як ми бачимо, як поведінка, яка є в суспільстві, впливає на те, як змінюється суспільство, як ризикована поведінка може розповсюджуватися, або як допомогти зупинити розповсюдження цієї ризикованої поведінки. Далі, будь ласка. Я пробую скоріше, бо я в попередній програмі бачила, що в мене 35 хвилин, і я приготувала більшу презентацію, але зараз спробую її об'єднати. Отже, ми проводили два дослідження. Перше, хочу одразу сказати, що дослідження ми проводили в партнерстві з нашими польськими колегами. Це є Державна агенція вирішення алкогольних проблем. І, власне, перше стандартизоване європейське опитування, яке робили у Львівській області, це було опитування, яке проводилось в Європі і в 100 країнах світу. Україна, на жаль, в це опитування не була включена, але завдяки нашим польським партнерам нам вдалося провести це дослідження у Львівській області. А друге дослідження, яке спробую швидко представити, це є моніторинг ризикованої поведінки і психічного здоров'я 15-літньої молоді у Львівській області, де ми дивилися дуже прицільно, що відбувається з розповсюдженням залежності та зразків вживання психоактивних речовин в місті Львові, Другобичі і Другобицькому районі. Коли ми дивимося на вживання європейського дослідження алкоголю, ми брали кілька таких великих проблемних питань. Ну, перш за все, як вживається алкоголь, контекст пиття, з ким п'є, хто п'є, коли п'є, що допомагає уникнути чи зменшити вживання алкоголю, або що приводить до ризикованої поведінки. Ми дивилися, яка частка людей є залежних, бо насправді важливо нам розуміти, чи ми є перші, чи ми є в числі перших. Бо, власне, оцей підхід дозволяє побачити, де ми є в гроні Європи, куди ми можемо рухатися. І які гендерні аспекти нам треба враховувати, бо насправді війна зараз дуже змінила нашу ситуацію і багато чоловіків пішло. Але про це я буду говорити далі. В нас є велика ризикована поведінка серед вживання алкоголю жінок і дівчаток. Далі ми дивилися про контекст пиття, нелегальний алкоголь і про формування політики, бо оскільки, як би ми не говорили про проблеми, якщо ми не будемо говорити про формування політики, то ми залишимося на тому самому місці. До речі, Світовий банк сказав, що $1 вкладений в профілактику зберігає $10 вкладених в реабілітацію або в лікування залежності. Саме тому починаємо наше дослідження. Будь ласка, далі. Отже, Львівська область, це був 19-й рік, де ми опитали 1200 мешканців, і це було стандартизоване опитування соціологічне з дотриманням всіх похибок, і похибка нашого дослідження становила 1%, що є середньостатистичне. Ми подивилися і вибрали серед наших мешканців Львова, Львівської області, відповідно соціологічний такий репрезентативний зріз, де ми дивилися кількість мешканців села, великих міст, міста Львова. Ми дивилися нашу статеву розподіленість між чоловіками і жінками, в тому числі в сільській, міській населеннях і віковому. І нас дуже цікавило, і, власне, тут є форум, який ми працюємо разом з церквою, це є релігійні практики.
Хочу сказати, що для нас, для Львівської області, є дуже характерний, дуже великий вплив церкви на те, що відбувається далі. Ми, звичайно, подивилися, і нас цікавило, а скільки ж людей взагалі не п'є, і як це пов'язано з віком, як це пов'язано з тим, хто в нас в якому віці не п'є. Як ми бачимо, що в нас найбільша частка непитущих – це є люди старшого віку. Ну, і тут можна ставити різні питання, різні проблеми. Дехто каже, що це фінансові проблеми, дехто каже, що це вікові аспекти. Але найбільше нас цікавить перших три категорії. І ми бачимо, що вік 18-30 люди п'ють достатньо багато або дуже мало не п'ють. Відповідно, далі починає з віком бажання або вживання алкоголю потрохи змінюється, бо частка непитущих росте, збільшується далі. Знову ж таки, коли ми дивилися причини, серед яких люди не вживають алкоголь, тут в нас є багато відповідей, мене це не цікавить, і це відповідь, яка не була характерна для країни Європи, але з'явилася в нас. І якщо ви бачите, в нас є майже 30%, 28,1% – це є невживання алкоголю з приводу релігійних мотивів. І це теж одна з найвищих часток в Європі, які ми отримали. Ну і дуже нас тішила ця відповідь, яка з'явилася і зайняла в нас найбільшу кількість відповіді – це є пиття шкодить. Майже 86% людей свідомі того, що пиття шкодить нашому здоров'ю. А далі. Знову ж таки, коли ми дивимося про те, скільки ми вживаємо алкоголю, а це є один з найхарактерніших параметрів, який говорить про загрозу взагалі, якщо так можна сказати, загрозу нашого існування чи дуже сильного розповсюдження алкоголю, то ми бачимо, що найбільша кількість алкоголю вживається чоловіками в віці 31-45 років. Тобто це є найбільш працездатний, найбільш такий вік, коли можна щось створити, коли можна віддати себе, коли можна зробити дуже багато. І ми бачимо, що в нас там випадає велика кількість людей. Знову ж таки, загрозливою є кількість вживання алкоголю в віці 18-30 серед чоловіків і 46-60, тобто це так само верхня межа безпеки, якщо так можна сказати. Далі. І знову ж таки, коли ми дивимося про те, де найбільше п'ють, що у нас найбільше не викликало такого здивування, але таки велика кількість найбільше п'ють в селах. Тобто чоловіки п'ють 15,3 літра на людину, і це є за межею безпеки. Це говорить про те, що в нас дійсно є дуже-дуже велика проблема, і дійти до сіл, дійти до невеликих населених пунктів не завжди вдається, і знову ж таки, ну, тут питання до нашої спільної подальшої праці. Далі. Ну і знову ж таки, нас дуже цікавило, а як же ж релігійні практики впливають на вживання алкоголю. І тут ви бачите люди, які постійно відвідують церкву, які вірять, в них є найменша кількість вживання алкоголю на душу населення. На відміну від невіруючих, які там п'ють більше 10 літрів чистого алкоголю. І це є дуже такий для нас вагомий параметр. Так? Тобто ми можемо на це апелювати, ми можемо до цього звертатися. Далі. Знову ж таки, коли ми говорили, а де ж є Львівська область, ми не могли порівнювати Україну, бо це би було неправильно, ми проводили дослідження у Львівській області, то ми бачимо, що ми в чолі перших, але таки не найперші, бо першими в нас виявилася Болгарія, яка вживає велику кількість алкоголю. Після нашого дослідження Латвія провела своє дослідження, дуже прицільне, дуже таке ретельне, і вони вирвалися, як вони сказали, стали лідерами Європи і в світі, і зараз розробляють дуже велику програму протидії, запобігання, зменшення ризику вживання. Далі.
Знову ж таки, нас дуже цікавило, бо є таких багато міфів, що Україна – це країна, де є найбільше людей, які вживають алкоголь і мають залежність. Ми взяли валідні шкали і провірили, де ж в нас і скільки в нас людей, за якими параметрами можна вважати, що вони мають залежними. Тут ви бачите дві шкали ICD-9 і RAPS-1, які говорять, що так, в нас є велика кількість людей, про яких ми можемо говорити, що вони мають залежність, але це є трошечки інакша, напевно, залежність, ніж та, що в наших уявленнях, бо, на жаль, тих людей, яких ми вважаємо залежними, це є всього десь 3-5% від тої шкали, яку ми бачимо далі. І знову ж таки, ще один вплив, і ми дивилися, а яка ж частка людей залежних є серед людей, які проводять релігійні практики. І так само у нас дуже важливий висновок, який дуже тішить, що 34% людей, вони, ну, не тішить, вони не вживають, верніше, вони є залежними, але вони не проводять релігійні практики. І тільки 11% людей, які вірять, регулярно практикують, вони мають проблему залежності. Ну, і, на жаль, це так само є частина нашого життя, і це є наша майбутня співпраця з комісією, з партнерами з міста і з області. Далі. Ну і знову ж таки, коли ми подивилися бо на цю шкалу, то ми бачимо, що по кількості залежних ми дуже близькі до наших сусідів, до поляків. І тут, власне, є те, що ми десь знаходимося на такій, ну, не, можна сказати, твердій середині. Це не тішить, бо відсоток достатньо великий, але, ну, можна сказати, що не найгірше. Як ви бачите, є найменша кількість в Італії, але це є їхня оцінка, їхнє бачення. І знову ж таки, після спілкувань з нашими колегами, коли Всесвітня організація охорони здоров'я провірила, скільки ж людей має захворювання, пов'язані з печінкою, в тому числі цирози печінки, то Італія вискочила на одну з найвищих позицій, незважаючи на те, що вони кажуть, що залежності в них немає. Далі. Отже, коли ми говоримо, і я спробую підвести такі коротенькі підсумки з нашого першого дослідження. Коли ми говоримо про Львів, то в нас є такі досить непогані результати, так? Тобто у Львові, як великому місті, як конгломераті, є найменша частота вживання, і знову ж таки, це є найменша кількість випитого за один день. Ну, я не представляла всі характеристики, всі позиції, ми опублікували монографію, якщо вас цікавить, ми можемо представити більш детально результати. А знову ж таки, коли ми говоримо про Львів, є відносно збалансована структура споживання, але у Львові ми виявили, що є найбільша частка жінок, які вживають алкоголь по відношенню до чоловіків. Коли ми говоримо про села, то тут ми бачимо, що тут є знову ж таки дуже велика загроза, бо і велика кількість, і велика частота, і найбільше споживання алкоголю на один день, і найвища кількість залежних, і це означає, що нам треба йти до невеликих міст, до сіл і активно там працювати. Знову ж таки, коли ми говоримо про міста, крім Львова, ситуація є десь посередині між Львовом і селом, і в малих містечках, як ми виявили, п'ють найбільше важких спиртних напоїв і чоловіки, і жінки. Тобто це є 40-градусні або домашнього якогось виготовлення, але так само важкі алкоголі, якщо так можна назвати. Далі. Коли ми говоримо про рекомендації, які ми можемо дуже загально з першого дослідження виявити чи сказати, то нам йдеться про те, що нам треба йти до людей, нам треба проводити профілактичні заходи, нам треба проводити окремо профілактичні заходи для людей, котрі тільки спробували вживати, це є вторинна профілактика, або нам треба робити такі лікувальні заходи, заходи для людей, котрі мають проблему залежності. А коли ми говоримо про на кого скеровувати нашу профілактику, ну, перш за все, це є чоловіки, Львів, і малі міста, це є жінки і дівчата.
Коли ми говоримо про релігію, то ми бачимо значний потенціал. На жаль, він ще недостатньо використовується, але також треба вважати, що цей потенціал найбільшу силу має в невеликих містах і селищах, що є так само дуже великим плюсом і дуже великою можливістю до розвитку цих програм. Дякую. Наступна. Наступна частина, яку ми проводили, ми дивилися не тільки на доросле населення, ми дивилися на Львів, Другобич і села Другобицького району, і ми дивилися, а що ж роблять наші діти, що роблять наші підлітки, як вони вживають, що ми з тим можемо робити. Дослідження було проведено двічі. Це був 16-й і 20-й рік, і так само з нашими польськими колегами ми його проводили, навіть пробували порівнювати з Варшавою, але тут я зосередилась на представленні результатів Львів, Другобич і Другобицький район. Дослідження вже проводилися в часи ковіду, Львів ми проводили дослідження онлайн, Другобич і села ми проводили з використанням стандартизованої паперової анкети. Це були 9 класи, нам було цікаво порівняти, бо це так само дослідження, яке проводить ЕСПАД з 95-го року, там вже до 19-го в нас вже є дуже багато можливості подивитися, що відбувається з вживанням алкоголю, наркотиків в Україні, але частка ЕСПАДу, частка Львова і Львівської області в ЕСПАДу є дуже незначною, а розуміння, що відбувається з нами, є дуже важливим для формування ключових етапів політики. Далі. Знову ж таки, ми дивилися, і нам було дуже важливо встановити родинні ситуації, і подивитися, як впливає проживання з батьками, тільки з мамою, багатодітні, не мають батьків, на зразки вживання алкоголю, психоактивних речовин. І, тобто там було дуже багато різних аспектів дослідження. Якщо вас цікавить, ми можемо в подальшому його представити на інших наших форумах. Далі. Знову ж таки, нас цікавило, а як наші підлітки, як наша молодь співпрацює чи відноситься до релігії, наскільки релігія важлива в житті нашої молоді. І ви знаєте, ми були дуже радісно здивовані і були дуже прикро вражені наші польські колеги, оскільки виявилося, що наша молодь набагато більше цінить релігію і вважає її цінністю в своєму житті, ніж молодь наших колег з Польщі. І тут ви бачите, що найбільше у нас відвідують і вважають, що церква є важливою, це є, власне, сільське населення. І пригадуєте, ми говорили, що батьки так само ходять, але в селах найбільше п'ють. Тобто це є тенденція, на яку треба зважати. Далі. Отже, коли ми дивилися, і нас тут знову ж таки цікавий дуже такий гендерний чи статевий розподіл, і ми подивилися і питали, аж скільки в нас п'ють хлопці, скільки в нас п'ють дівчата впродовж нашого опитування, впродовж місяця до нашого опитування. І ви бачите, як в нас виглядає розподіл, тобто в нас знов де більше п'ють в селах, в Другобичі, який ми можемо вважати малим містом, і у Львові, який є великим містом. І тут є знову ж таки загрозлива тенденція, яку спостерігається не тільки у Львові і Україні, але й в цілій Європі. У нас дівчата починають пити значно більше і переважають вживання кількості алкоголю, ніж це роблять наші хлопці. Далі. Так само ми дивилися, а скільки ж скільки наших дітей впивалися, так? Тобто скільки наших респондентів впродовж місяця були в стані алкогольного сп'яніння. І знову ж така сама ситуація. Більше в нас впивалися дівчата в селах і в Другобичі. Трохи менше дівчат у нас спивалося у Львові. Ну, якщо так подивитися, це може одна третина з того, яка поведінку ризиковано мали наші респонденти в селах і в Другобичі. Далі.
Ще раз хочу сказати, Дрогобич був залучений, бо ми з ними партнери з 16-го року. Тобто це не спеціально ми дивилися на Дрогобич як найгірший регіон. Це є просто, ми з ними проводимо наукові дослідження, і вони так само з нами попали під цей дуже притульний аналіз. Так що прошу не сприймати це як найгірший регіон. Отже, а ми дивилися, які алкогольні напої п'ють наші респонденти. Ну і знову ж таки бачимо, що в нас пиво, п'ють більше хлопці в селах, але більше дівчат в Дрогобичі і у Львові. Це є слабоалкогольні напої і, власне, пиво. Далі. Вино – достатньо популярний напиток, і тут ми знову бачимо переважання кількості дівчат, і знову ж таки ми бачимо тенденції село Дрогобич, які мають ці зразки поведінки. Знову ж таки, може це характерне тим, що в селах більше продукують, в малих містечках більше продукують домашнього вина, і це також може бути однією з характеристик. Але це є питання до дискусії, до дослідження. Так, я вже Мар'яна, я скоро стараюсь. Наступний. Коли ми говоримо про важкі алкогольні напої, то тут ми бачимо, що хлопці такі переважають в селі, але, знову ж таки, міста в нас, знову ж таки, важких алкогольних напоїв більше вживають дівчата. Ну, тут написано горілка, хоча це є всі 40-градусні алкоголі. Далі. Дуже нас занепокоїла тенденція, яку ми встановили. Тобто в наших таких передбаченнях було, що наші діти, наші підлітки п'ють з ровесниками або п'ють на самоті. І ви знаєте, що нас здивувало? 50% наших опитаних п'ють в сім'ях і п'ють з іншими дорослими. Тобто дорослі стали тим чинником, який є загрозою до подальшого подальшого формування зразків вживання алкогольних напоїв. А родинне середовище, спілкування з дорослими, на жаль, не є безпечним середовищем для нашої молоді. Далі. Я вже підходжу до висновки. Отже, коли ми говоримо про значно нижчі показники вживання алкоголю в великих містах на фоні малого міста і селищ, ми можемо говорити, що насправді це наше передбачення, що діти в великих містах мають більше можливостей, більше залучення до різних активностей шкільних, позашкільних і, можливо, більше уваги, які їм приділяє батьків. А коли ми говоримо про малі містечка, я думаю, що Дрогобич тут не виняток, бо, якщо пригадуєте, ми робили епідеміологічне по цілій Львівській області, ми можемо сказати, що нам треба дуже велику активну увагу приділити, власне, жителям, дорослим і підліткам. Це є малих містечок і сел. Знову ж таки, нам є дуже таким загрозливим, це є вживання великої кількості важкого алкоголю серед мешканців невеликих міст і містечок. Тобто, якщо така велика кількість в віці 14 років, то наші харківські колеги проводили дослідження, яке стосувалося 17-18-літніх, там були ще гірші результати. Знову ж таки, дуже негативним чи дуже важливим чинником, на який треба звернути увагу, це є залучення батьків і інших дорослих, які залучають молодь, підлітків до вживання алкоголю. Ну і дуже важливим є, власне, аспект віри для сучасних підлітків. І цей фактор ми вважаємо як особливо такий захисний, який потрібно розвивати в попередженні розвитку залежностей серед молоді. Тут є ще багато, що ми можемо зробити. Ну, перш за все, нам треба зняти оцей ареол, чи цей образ містифікації залежної особи, і зробити її такою особою, яка потребує нашої прицільної уваги і опіки. Нам треба подивитися і передати адекватно знання щодо ризиків вживання, зловживання алкоголю. Нам треба проводити
спеціальні програми, які будуть включати культурну емансипацію, соціоекономічну. Нам треба залучати батьків інших дорослих до профілактичних заходів. Ну, хочу сказати, що минулого року, ну, тут я вже не говорила, але я ще, напевне, маю одну хвилину, ми проводили з нашими польськими колегами, це є програма «Комплекс», «Компас 2.0», де ми проводили, власне, такий цикл співпраці учнів 8-9 класів з вчителями і з батьками. І ми маємо там дуже позитивні результати. Зараз ми проходимо процес такої сертифікації. Хочемо, щоб ця програма ввійшла в компендіум рекомендованих програм Європи і світу, і щоб ми так само могли нею користатись. Я вроді вклалася в час. Дякую.